Нещодавно ми розглядали на засіданні громадської ради пропозиції, які дали нам підприємці по зміни в податковому законодавстві. Я вам скажу, що багато з них конкретні, ділові. Але якщо говорити взагалі про ситуацію в економіці, то от я говорю свою думку. Якщо ви з нею погодитесь, я буду дуже радий. Що от ми ходимо сьогодні українці по всьому світу з тою ложкою, протягнутою рукою, дайте, бо нам не вистачає. А я вважаю, що не треба ходити. Треба зробити три речі. Три всього речі. Зробити законодавство, щоб всі по ньому жили. І воно було повинно бути єдиним. На всіх. От президента до двірника. Друге, треба зменшити удвічі, як це у всіх країнах, які були разом з нами в соцлагері, навантаження на заробітну плату. У нас сьогодні з вами 58%, а в Болгарії 23%, а в Румунії 31%, а у нас 58%. Тоді люди перестануть платити в конвертах. Вони будуть працювати, вони знають, що вони чесно працюють, і вони будуть мати нормальні, базові заробітні плати для нарахування пенсії. І третє, треба перестати красти з бюджету. І ми будемо самодостатня країна у Європі. Повірте, в нас для цього є все. Не святковий настрій, безумовно, ці дні. Але хотів би підприємців, які присутні тут, і в нас в Білісарки працюють, привітати з їхнім днем і подякувати за їхню роботу, тому що я скажу, що наповненість бюджету міста Біла Церква за рахунок дрібного середнього бізнесу десь приблизно 53%. От, через що, безумовно, ми це все враховуємо в своїй роботі, і якщо потрібно створювати якісь умови в межах того, що можемо зробити, то ми його це робимо. І я дуже вдячний сьогодні, то, що Іван Петрович сказав, що є сьогодні у підприємстві свої утворення, от, які координують їхню роботу, роботу із тими фіскальними органами, які є сьогодні у нас на Україні. І якщо десь потрібно якісь зміни робити, чи там в податковому законодавстві, місцевому нашому, то обов'язково приходять консультації, а потім вже на сесію виносимо, приймаємо рішення. Я хочу подякувати сьогодні підприємцям, а у нас у Білій Церкві більше 20 тисяч сьогодні в бізнесі. Це велика армія людей із своїми проблемами, із своїми сім'ями. Хочу подякувати, ну, в першу чергу, за ту допомогу, яку вони надавали, надають і будуть надавати армії. Ніхто не може сказати точно, яка це цифра, от, тому що ніхто його не фіксує і неможливо її зафіксувати. От, але я знаю, що і на базарах, які сьогодні у нас є в Білій Церкві, от, збір коштів проходив. Я скажу, що навіть 1 вересня діти долучилися до цього, тому що була така акція започаткована на вчительській конференції. Не йти із квітками, а краще прийти з грошима, кинь скриньку для поранених, щоб всі гроші, які пішли на квітки, то для поранених. І всі школи назбирали 130 тисяч гривень. 130 тисяч гривень. Це ми знаємо. А скільки підприємців? Не знаємо. Який удар по цвіточному бізнесу. Вони теж нам скільки давали, що то не удар для них. Мені 2 вересня. І взагалі підприємці, якщо так взяти, це я стою, то я подумав. Підприємці в нашому місті роблять життя міста. Тому, безумовно, сьогодні говорити потрібно тільки слово вдячності. І сподіватися, що для підприємців, як нашого міста, так і на Україні, все-таки настануть кращі часи. Я скажу, що, мабуть, сподівання такі є. От тільки на цьому тижні мав зустрічі із представниками турецького бізнесу, приїжджали турки. І представники на тому тижні швейцарці приїжджали, і поляки раніше. Тобто вони вже відчувають, що якщо Україна своїм податковим і іншим законодавством адаптується під європейські правила життя, от, а це правила, які дають можливість сьогодні розвиватися бізнесу, то вони вже хочуть, вони вже бачать ринок України і вони вже хочуть тут приймати участь. От, поки ще цього не буде, сюди на Україну ніхто не прийде. От, ми сподіваємося, що буде нормальне законодавство, будуть нормальні умови створені для розвитку бізнесу, познімаються всі ті перешкоди, які сьогодні є по будівництву, по розвитку торгівлі, по відкриттю закладів і таке інше. Сьогодні практично нічого не можна зробити. Нічого не можна зробити. От. Тому хочу ще раз привітати всіх із Днем підприємця і вручити. От, від нас є від міської ради, від виконавчого комітету, ми підготували такі от подяки окремим підприємцям, так, за поданням. Ярошевський Денис, давай буду назвати. Ліна Іванівна Ярошевська є? Ліна Михайловича, позвіть, будь ласка.
сказати, що всі, кому Людмила Степанівна давала подання, вона сказала, що всі, хто найбільше долучився до допомоги армії. Я хочу подякувати міську раду, і в першу чергу я хочу подякувати жителів масиву Леоневського, які нам допомагають у зборі коштів, одягу і всього такого, що ми передаємо нашій армії. Спасибо. Добруська Тетяна Анатоліївна. Її немає. Немає, так? Я не ставлю. Слово вдячності. Спасибо. Сосудевська Надія Іванівна. Діалка Алла Олександрівна. Я теж хочу подякувати нашим із базара ДНС. У нас теж дівчата провели дуже гарну роботу по 72-й бригаді. Ми теж збирали людям району ДНСа. Я теж бажаю щастя, здоров'я в їхніх родинах і щоб до кожного повернувся чоловік, син, брат, щоб всі були живі і здорові. Миру і злагоди в нашій країні. Хай буде живий. Колісниченко Світлана Володимирівна. Знаєте, я взагалі то хочу подякувати не тільки Білій церкві, а всім людям, всім патріотам, які долучилися до цієї акції волонтерства. Тому що ось я була в госпіталі, там скільки поранених хлопців, хлопцям по 23 роки. Ви навіть не уявляєте, вони без ніг, є без рук, є взагалі отак дві ноги. Ну, понімаєте, і ота допомога. 126 чоловік зараз в госпіталі. Ота допомога, що ми крапелька, що можемо ми для них зробити. Оце, понімаєте, це те, що ми повинні робити. Не можемо, а ми повинні, ми зобов'язані робити це. Тому що ну, така у нас держава. Ну, ми все одно її любимо, ми любимо нашу рідну землю. І ми, і білоцерківці, і всі люди, дуже вам дякуємо. Ми дуже любимо нашу землю. Слава Україні! Будьте здорові і всім нам миру! Люта Світлана Володимирівна. Є? Ні, Люда Світлана Володимирівна Латочка, моєї вручати. Не я буду вручати, буду вручати колектив. Вони підійдуть до цих підприємців, які не змогли проїдуть. Тетяна Варенька. Олександрівна. Це ваші, так? Це я хочу сказати, що це сама патріотична дівчинка в нас на ринку, яка видере ці гроші, збере. Молода дівчинка. Дякую. Спасибо. Марія Володимирівна. Це вже ви? Так, це вже я. Спасибо. І Хвостенко Ольга Олександрівна. Хвостенко Ольга Олександрівна взяла шефство. Дозвольте за вам привітатися зі всіма. Довго увагу не буду вашу забирати, але я вам скажу, що ще 10 років назад Біла Церква бюджет платила 5 мільйонів, щоб ви трошки знали за статистику. На сьогоднішній день це вже майже 30. І якщо було ще 10 років назад 4 тисячі дрібних підприємців, на сьогоднішній день вже їх 19 тисяч. А якщо взяти загалом ще фізичні і юридичні особи, то це близько 25 тисяч підприємців. Ви знаєте, може не знаєте, я вам скажу, що на сьогоднішній день, вже майже рік, а то й більше, накладені мораторії на перевірки на дрібний і середній бізнес. Але от так складається, що постійно законодавство міняється і нам треба рухатись разом з змінами законодавства. Наскільки ми це встигаємо, ну це не нам судити. На сьогодні, що я прийшов, я хочу показати і підтвердити свої слова. Хочу вручити отакі два посвідчення, волонтерських посвідчення. Що це за посвідчення? Ці посвідчення дадуть можливість, так як мені, питати дрібних підприємців, що вони роблять і як вони роблять. Їх, правда, небагато. Минулі роки ми описали їх більше, а нові сьогоднішній день, безпевно, вам. Давайте я от покажу, що це таке, да? Що це за посвідчення. Дякую. Будь ласка. І от такий меморандум, в якому описано майже все, ми так зробимо, побачите, майже все, що
ми маємо, що ми хочемо і що хоче спілка дрібних підприємців. Прийміть наше вітання святом. Ну, може і не сильно радісне це свято, але все ж таки ті люди, які зможуть забезпечити або можуть забезпечити себе і свої сім'ї, здоров'я вам. Ну і трудіться, ми трудимося, ви трудіться. Якщо будемо разом, так ми на сьогоднішній день все разом, все у нас буде гаразд. Свято вас.